До національного переліку нематеріальної культурної спадщини України цьогоріч внесли пісенну спадщину фольклорного колективу села Лука, що на Київщині. Понад чверть століття ансамбль «Червона калина» співає автентичних українських пісень, а нещодавно виконавці виступили на міжнародному фестивалі «За кордоном». Більше розкаже Анна Демиденко. Пані Надія показує сувенір з Литви. Горобчик – символ міжнародного пісенного фестивалю, звідки вона з подругами-односельчанками нещодавно повернулася. Більшість з них за кордоном побували вперше. Приїхали додому і дзвонять одна одній, дзвонюються і кажуть, боже, я б оце зібрала чемодан і знову поїхала. Насичені були програма така, багато виступів було кожен день. І було навіть в останній день, мабуть, разів 6 виступали. Колективу «Червона калина» 32 роки. У далекому 86-му саме ця жінка вирішила зберегти пісні бабусь. І нарешті мрія її життя здійснилася. Народну творчість рідного села Лука визнали культурною спадщиною України. Скільки пісень ви співаєте? Ну от 300 з чимось. Колядки, щедрівки, весільні пісні, потім веснянки, це все в нас є, тоді козацькі, чумацькі, побутові. Вони співають, коли пораються на городі, готують вечерю чи консервують овочі. Часу вистачає на все, діляться фольклористки. І на репетиції двічі на тиждень. Якби не було тяжко, я ж кажу, я сьогодні полю капусту рукою, бо сапові не можна. І співаю. У неї чоловік вдома, вона, а я взагалі покинула корову. Замикнула хату і поїхала. Корова, кури, собаки, коти. І прийшла все на місці. І наспівалася, і побула в Литві. Да. Зате є що згадати. Тексти пісень донедавна роками передавали одна одній, записували від руки те, що запам'яталося від мам і бабусь. Нещодавно місцевий професор-фольклорист упорядкував книгу бабусиних пісень. Тепер її вивчають в університетах і школах. Тепер у планах бабусь фестиваль у Латвії наступного року. Але більше мріють брати на свої репетиції дочок та онуків. Бо тільки так можна передати не лише мистецтво, а й любов до пісні. Анна Демиденко, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер.